пам'ятаєте кіберпонеділок? Саме в той день я заказав собі декілька речей, так як я давно не знімав таке відео. І саме в цьому відео я вам покажу. Я замовив із GearBest, і ось що до мене прийшло. До мене прийшло ось такий пакунок. Думаю, більшість з вас догадається, що це таке. Із значком Mi. І ось такий ще штативчик для телефона. Для свого телефону я замовив. Ось так він стоїть. Прикольно буде, можна так ставити де завгодно. І отак чіпляти телефон. Що теж прикольно. Закручуєш. І отак можна буде робити фотографії на довгій витримці. Або причепити взагалі фотоапарат, але я думаю, що фотоапарат підійде. Не знаю, чи фотоапарат підійде, а от телефон підходить. І ось так можна поставити. І, до речі, також я ще замовив і штативчик, поки відкладемо. І також я замовив ще одну штуку, це новий Powerbank. Тоді в мене був на 6000, а це новесенький на трішки більшу суму, самий новіший із усіх пауербанків, який із всіх існуючих. До речі, ще не бачив оглядів його. І тому, можливо, я буду перший. Так, розпакуємо його. Ось так. І ось так. Така коробочка у нас є. Коробочку теж ми розпакуємо. Знімаємо все. І тепер достаємо. Достаємо. О, і достали. А, до речі, тут є ще мікро-USB-шка. Мікро-USB-шку потім достанемо. Бо зараз можна дещо друге дістати. Наприклад, ось такесенький пауербанчик. На 20 штук. Міліампер годин. Звісно, там не всі 20 тисяч, але сам той факт, що він такий, вау, це да, відчуття зовсім інше, ніж у тих, ніж у тих пауербанків були. Ви побачите. Прикольно так. Ребриста поверхня така. І ось сам такий значок переливається, як ви бачите. І сама надпис 20 тисяч мліампер години, як ви бачите. Заявлений 12700. Щось таке. І, до речі, також тут є два USB-провіда, щоб можна було заряджати два телефона, потім індикатори, 4 індикатори і мікро-USB-шка для того, щоб заряджати сам Powerbank. І, до речі, така кнопочка, щоб можна було включити його і провірити. Бачите, можна провірити, скільки він заряджений. Ось такий Powerbank і ось такий штативчик я замовив собі. Можна провірити навіть наш Powerbank і до телефона. Ай, цей тупий мікро-USB завжди помиляється. І ось підключили. Бачите, зарядка пішла. Ось так я замовив собі. Думаю, чекайте на швидкий огляд. Скоро буде огляд. Я протестую його декілька днів, а потім зроблю вам огляд. Він сам по собі. І як довго заряджається, і як довго заряджає телефон звичайний. Ось такий у нас Powerbank. Штативчик. Можна замовити, посилання, якщо хтось захоче, можу дати в описанні. Це не реклама, а просто розповідь про те, що я собі замовив. Ось таке я замовив собі, чекайте огляд, це було розпакування Xiaomi Powerbank і штативчика від GearBest. До наступних оглядів, пока-пока, чекайте на мій огляд. Кому сподобалось, ставимо лайк.